повертаємося до обговорення оперативної ситуації на Харківському напрямку. Там тривають важкі бої. У районі Вовчанська Генштаб зафіксував 2 бойових зіткнення. Більше про оперативну ситуацію там розпитаємо Миколу Волохова на псевдо Абдула, командира підрозділу ТЕРА 3-ї окремої штурмової бригади. Пане Миколо, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Насамперед хочу сказати, що підрозділ 3-ї окремої штурмової бригади ТЕРА оголосив збір коштів на 100 важких FPV-дронів. Власне, ці безпілотники, в чому їх перевага, для чого вони вам потрібні і яка їх особливість? Розкажіть нам, будь ласка, детальніше, поки люди донатять, а для того, щоб задонатити, зараз кожен, хто нас дивиться, може побачити QR-код на своїх екранах. Кожна гривня має дуже велику ціну, тож, будь ласка, допомагайте. Пан Миколо, будь ласка, вам слово. Друзі, це дрони великого калібру для руйнування укріп районів ворога. Я краще от покажу, щоб це проілюструвати. От дивіться, друзі, отак виглядає звичайний розвідувальний дрон Mavic 3. Всі чудово його знають. Те, на чому базується вся українська авіарозвідка. База. Отак виглядає 7-дюймовий дрон. Всі гарно знають цей дрон, його часто показують по телевізору. Він може нести 1,5 кілограма боєприпасу. От зараз тут ПГ-7Л закріплений, кумулятивний боєприпас. Це 1,5 кілограма. Це можна знищити танк, якщо гарно попасти. Але для руйнування фортифікації, самі розумієте, це бліндажі в землі, потрібно щось дійсно велике. І ми придумали і знайшли, що це. Зараз я вам покажу. Трошечки він важенький. Це отакий величезний гексокоптер, великий важкий дрон камікадзе, який здатний нести до 5 кілограм вибухівки для руйнації укріпрайонів. Чому це зараз дуже важливо? Росіяни закопуються, вони підвищують свою оборону. Якщо ми хочемо мати перспективу атакувати, якщо ми хочемо мати перспективу йти вперед, ми маємо зруйнувати цю оборону. Отакий дрон, бачите, от конкретно з отаким боєприпасом величезним, він здатен зруйнувати бліндаж, де сидить російська піхота, що зробить так, що наша піхота зможе захопити цю ділянку. Ми хочемо виграти війну, ми хочемо йти вперед, хочемо звільняти українську землю. Для цього нам потрібні отакі от інструменти. Тому, друзі, закликаю всіх задонатити. Ми вже майже закрили цей збір. Нам дуже важливо закрити цю банку, зняти кошти і купити ці вже дрони, щоб вони полетіли в ворога. Це певним чином наше таке ноу-хау працює просто ідеально. Бліндажі вивертає зсередини. Ви бачили, як виглядають ці вибухи. Ми викладемо всі ці враження у себе на каналі ТЕРА. Зможете подивитися підтвердження ефективності роботи. Вкрай класна техніка, вкрай ефективна і вкрай необхідна нам зараз на Харківському напрямку. Тобто вже використовували у бойових діях цей дрон? Так, уже використовуємо, дуже ефективно він себе показує. Власне, чому ми відкрили збір? Тому що ми провели експеримент, самі знайшли ресурси, зібрали на колінці, провірили, працює, і тепер хочемо масштабувати те, що працює ефективно. Власне, це працює ефективно, ми хочемо масштабувати, нам потрібна ваша фінансова допомога. Як ми закриємо збір, будемо мати 100 таких дронів. Друзі, 100 зруйнованих бліндажів, в кожному бліндажі сидить по 5 Іванів, 500 мертвих Іванів на українській землі, які сюди приперлися завдяки вашим донатам на оцей засіб. Глядачі, але 100 – це той мінімум, який потрібен підрозділу ТЕРА 3-ї окремої штурмової бригади. Я закликаю абсолютно кожного донатити, допомагати нашій армії. Будемо сподіватися, що вдасться більше придбати такого озброєння для того, щоб ефективніше нищити наших ворогів на нашій землі. Трошки відступлюся, тому що перед вашим включенням я говорив про масштабну повітряну тривогу. Отже, в повітряних силах повідомили, що цілі вже в повітрі не існують. Скоріш за все, це було, мені підказують зараз редактори, імітація пусків. Дочекайтесь, будь ласка, закінчення повітряної тривоги і тільки тоді виходьте з укриттів. Дякуємо вам за те, що слідкуєте разом з нами за подіями в повітряному просторі. Отже, пане Микола, давайте повернемося, поки люди донатять, давайте повернемося до оперативної ситуації на вашій ділянці. Яка вона? Вона продовжує бути вкрай напруженою. 3-я окрема штурмова бригада нещодавно провела, скажімо так, унікальну
дуже складну операцію по відбиттю нашої території. У нас вдалося відбити 2 квадратних кілометри української землі. Унікальність полягає в тому, що відбили силами меншими, ніж ворог оборонявся. Взагалі такого не буває, такого не має бути по відношенню до військової теорії. Хочеш щось штурмувати, тебе має бути в 3 рази більше, в 5 разів більше. Різні, скажімо так, доктрини кажуть про різний коефіцієнт, а тут в 2,5 рази менше сил ми задіяли для того, щоб взяти ворожу позицію, дуже складну позицію, фортифіковану позицію, повторюсь, до цього збору, позицію фортифіковану росіянами. Росіяни перше місце в світі займають, і це визнано, за будівництвом фортифікацій і мінуванням. Дуже було складно, надзвичайний героїзм проявили штурмові механізовані підрозділи, спеціальні підрозділи спеціального призначення. Штаб просто грандіозно підготував цю операцію і вдалося вибити плацдарм ворога, який він хотів використовувати для розгортання своїх наступальних дій. Те місце, де він хотів накопичитись і нападати на нас, ми його забрали, і таким чином він не знає, що робити. Відповідно, намагається всіми силами повернути цю ділянку, проводить штурмові дії постійно, не жалкує абсолютно артилерії, не жалкує керованих авіабомб. Фактично, це такий дзвінкий ляпас 3-ї окремої штурмової бригади по пиці росіян, коли вони мали більше ресурсів, більше піхоти, більше артилерії і готувалися насправді проводити штурмові дії. Всі ми знаємо, що Росія знаходиться в ініціативі і штурмує на багато яких ділянках, і навіть понеде у неї виходить досягти успіху. А тут отака ситуація. І тому кидають дуже значні сили, щоб якось відновити, от воно їм болісно, видно, що воно їм болісно, відновити ситуацію, але на даному етапі ми тримаємо оборону. Дуже багато спроб. Штурми вдень, штурми вночі. Намагаються застосовувати бронетехніку. Палимо це все FPV-дронами, контролюємо їхню артилерію, не даємо їм повною мірою розгорнути артилерійські засоби, щоб вони крили наші позиції, і утримуємо той рубіж, який вдалося відвоювати. Пане Микола, а якщо проаналізувати от останній тиждень бойових дій на Харківщині, що ви спостерігаєте? Яка загальна ситуація? Ви кажете, що ворог все-таки намагається тримати ініціативу, тим не менш. От ситуація дуже двояка. Та ділянка, яку утримує 3-я штурмова бригада, за яку я можу говорити більш впевнено, спілкуючись з моїми товаришами з штурмових та механізованих батальйонів, які бачать це власними очима в притул, що інтенсивність штурмів, вона не знижується. Принаймні на тій ділянці, де стоїть 3-я. Я не знаю, може це у них якась особлива вендета по відношенню до нас, бо стільки їм завдали поганих речей зробили ми з росіянами, так, за цю кампанію, якщо казати про Бахмут, Авдіївку, зараз на Харківському напрямку, можливо, такий тиск спричиняється на нашій ділянці. Буду говорити впевнено тільки за неї. Таке відчуття, знову ж таки, від об'єктивного до суб'єктивного, таке відчуття, що тиск не знижується, але і не зростає. Це позитивна новина, тому що взагалі, якщо вони не можуть продавити тим, що мають зараз тим тиском, вони мають його збільшувати. Це логічно. Але вони його не збільшують. Не збільшують, тому що не можуть. Є певне розуміння, що та військова стратегія, яка ведеться зараз українськими силами оборони, змушує їх зміщувати резерви, і відповідно на нашій ділянці їхні максимальні можливості знижуються. Отже, той тиск, який вони спричиняють, зараз ми тримаємо, він не є низьким і він не знижується, але він і не підвищується. Така динаміка. Пане Миколо, от ви кажете, що завдяки FPV-дронам вдається нищити і техніку ворога, і бліндажі. А яку роль на фронті взагалі відіграють сили безпілотних систем? Які задачі ви виконуєте щоденно? Безпілотні системи – це в першу чергу очі. Це очі командирів, для того, щоб командири бачили поле бою, для того, щоб командири могли приймати якісні управлінські рішення. Все в армії починається з рішень командирів. В першу чергу безпілотні системи – це очі командування. Тому що якщо очі гарно бачать, то голова приймає рішення, і руки, ноги, і всі інші частини тіла працюють, і досягається результат. В другу чергу це, але воно вже таке, знаєте,
воно ніби, як я кажу, в другу, але воно все в першу чергу. Це засіб враження ворога, оперативний засіб, яким можна дуже точно, хірургічно точно, а ще економічно вразити ворога. Дрон коштує в десятки разів менше, ніж артилерійський снаряд, причому маючи при цьому набагато-набагато більшу точність. До того ж, дрони ми можемо купити. От зараз, якщо задонатити, то ми візьмемо, ми їх окупимо. А на артилерійські снаряди неможливо задонатити. Це не можна купити просто в інтернеті, а це ми можемо купити. Тому дрон – це засіб хірургічного знищення ворога, зупинки бронеколон, враження артилерії. Ми не даємо артилерії працювати. Як тільки гармата стріляє, туди прилітає дрон, і вона не має того часу, щоб навестися. Тому безпілотна технологія, вона є базою, і головне, що варто сказати, вона є базою для збереження людського життя. Там нема в дроні всередині людини, і тому ми не ризикуємо так сильно, як при прямому боєзіткненні. Там, де міг виконати завдання, наприклад, би штурмовик, ризикуючи своїм життям, ризикуючи своїм здоров'ям, ми краще полетимо дроном або будь-якою іншою безпілотною системою. Не тільки літаючі дрони безпілотні, але й наземні, і знищимо ворога у такий спосіб. Тому дрони – це надзвичайно важливо, вони нищать ворога економічно, і вони рятують життя українських піхотинців. І щоб таких дронів було більше, у підрозділа ТЕРА, 3-ї окремої штурмової бригади, будь ласка, допомагайте, донатьте. Зараз ви бачите QR-код на своєму екрані. Я вам ще раз його покажу. Будь ласка, просто будь ласка. Дивіться, яка ця краса. Я спеціально один отут відклав. Насправді він трошечки несправний, тому, скажімо так, те, що він зараз, я його вам показую, на боєздатність нашу не впливає. Подивіться, яка краса, який здоровенний дрон і який здоровенний боєприпас залетить в бліндаж до кацапів і виверне його зсередини. Це таке просто, я коли перший раз побачив, як ці колоди вивертає зсередини, туди забігла піхота, ми залетіли прямо туди, розрахунок FPV-дронів батальйону безпілотних систем 3-ї окремої штурмової бригади, залетів в цей бліндаж і його просто вивернуло із середини. 100% знищення всіх, хто там знаходиться. Дуже вони нам зараз потрібні в кількості, тому, друзі, донатьте. Це ефективно, це працює. От я, як економіст за освітою, скажу, треба інвестувати в перемогу, і це гарна інвестиція в перемогу, саме оці FPV-дрони. А стосовно взагалі військових технологій, у кого зараз перевага? У нас чи у ворога? Асиметрія. Одне слово – асиметрія. Якби тотальна перевага була за ворогом, ворог би нас захопив і знищив. Якби тотальна перевага була за нами, ми б звільнили вже українські території, поставили би нашого ворога, як кажуть, як вони кажуть, в коленно-локтєву позу і закінчили вже з цим пеклом. На жаль, асиметрія. В дечому переважаємо ми. На цьому і тримається. Як правило, ми переважаємо, знову ж таки, технології – це така дуже делікатна тема, тому, на жаль, я вам не зможу сказати от прям точно, як і в чому ми переважаємо. Але ми переважаємо в тому, де потрібно більше ініціативи. Ми переважаємо в таких ситуаціях, як зараз, що ми можемо взяти швидко зробити такий засіб, який необхідний, от швидко придумати, взяти, наприклад, звернутися через єдиний телемарафон до українського народу, зібрати на ці дрони і реалізувати їх уже на полі бою. Росія так зробити не може. Ми більш ініціативні, ми більш єдині і ми більш динамічні. Також ми суттєво переважаємо їх за тактиками використання. Ми більш винахідливі. Вони от по статуту, у них все згідно відповідно, поки не прийде там накази розпорядження, вони будуть воювати так. В цьому є і сильна сторона, але є і слабка, тому що сучасність все дуже швидко розвивається. Але є компоненти, де вони нас переважають і де ми маємо їх наздоганяти. Ну, тут, звичайно, ракетне озброєння. Хоча Україна робить те, що я чую з новин, це не зовсім мій фах, але те, що Україна розробляє свої ракети середньої дальності враження, це ракетне озброєння, безумовно. Це дрони, якщо говорити про безпілотні технології, то це дрони типу крило-розвідники, бо Росія зайшла з величезним багажем. У них вже були зали, ланцети, орлани, а ми це все піднімали фактично, як кажуть, з колін. От. І асиметрична перевага росіян в одних напрямках
і асиметрична перевага нас в інших напрямках. Тримаємося за рахунок ініціативності, тримаємося за рахунок мотивації. Все-таки у нас мотивації набагато більше захиститися. У захисника завжди більше мотивації, ніж у агресора. Агресору то що? Ну не захоплять вони нас, що їм від того? Якби, а у нас це питання життя і смерті, у нас це питання останнього і головного принципу життя. Тому панує асиметрія, яку ми мусимо перекошувати ще більше в нашу сторону, бути ще сильнішими там, де ми сильніші, і наздоганяти там, де ми відстаємо. А об'єктивно, треба чесно казати, багато в чому від Росії ми відстаємо. І потрібно в цих напрямках наздоганяти. Пане Микола, наскільки я розумію, от цей дрон великий, який ви нам показали, це вже доопрацьований, тому що плюс-мінус до вас приходить базова версія, і вам вже доводиться в польових умовах його доопрацьовувати, випробувати для того, щоб от він дійшов до того рівня, який потрібен взагалі. Так, ви все правильно розумієте. Дуже великий різнобій дронів приходить, і це... Причина цьому, вона не завжди негативна. Щось присилають волонтери. От є крутий проект Social Drones, нам присилають дрони. Там взагалі люди збирають дрони, і ці дрони потім передають нам, а Social Drones контролює якість. Весь народ України збирає дрони. Звичайно, що є різнобій. Якісь дрони ми отримаємо від фондів, якісь дрони отримаємо від держави. Взагалі вдячні за всі дрони. Але в конкретному моменті, на конкретній ділянці фронту, причому це може змінюватися з дня в день, потрібно конкретне налаштування, абсолютно саме конкретне налаштування, а конкретний сет, що стосується радіозв'язку, знову ж таки, утримуюсь, щоб сказати більше про деталі, бо це секретна інформація. І це ми робимо не в польових умовах, давайте назвемо це при фронтових умовах. Але буває таке, що під час виконання бойового завдання безпосередньо розрахунок на позиції потребує зміни налаштування техніки, і вони це можуть зробити на місці. Ми в 3-й штурмовій бригаді використовуємо передові тактики застосування груп безпілотників, і наш принцип – це максимальна гнучкість. Ми підтримуємо таку гнучність, тому що ситуація може змінитися. Слава Богу, що ці дрони, які ми маємо, вони дозволяють їх швидко переробити на коліні. Так, це не якийсь там винищувач, який не можна залізти, бо ти не маєш інструменту і ключів не маєш до нього. І взагалі не знаєш, що робити. Так, ми дуже багато чого модифікуємо, і дуже багато чого є наше ноу-хау. Ми ділимося, завжди ділимося з виробниками тим, що можна. Тим, що є таємно, що ми дуже б не хотіли, щоб ворог дізналося. Ми не ділимося. Звичайно, є багато таємниць, як зробити, щоб цей дрон знищив ворога. Сам дрон, оте, що я вам показую, то його в магазині можна купити отакий. Він буде навіть так же виглядати, але він не буде долітати до ворога. Він не буде виконувати своє завдання. Власне, ці таємниці і секрети ми добуваємо на полі бою, і це дуже динамічно змінюється. Тому так, ви правильно розумієте, докручуємо багато чого на місці. Ми сподіваємося, що всі дрони, які вдасться докрутити, долетять до позиції ворога і будуть нищити нашого ворога на нашій землі. Власне, поки ми з вами спілкувалися, люди донатили, вдалося зібрати понад 320 тисяч гривень. Вдячний абсолютно кожному, хто зараз долучився до збору. І будемо сподіватися, що підрозділ ТЕРА 3-ї окремої штурмової бригади назбирає гроші не на 100 дронів, а на значно більшу кількість для того, щоб ефективніше діяти на полі бою. Дякую вам дуже, пане Микола. Давайте я ще раз його покажу. Друзі, ще раз. Один дрон знищує бліндаж, в бліндажі сидить 5 кацапів, 100 таких дронів, 100 бліндажів, 500 мертвих окупантів на українській землі. Донатьте, пряма інвестиція в українську перемогу. Важкі дрони камікадзе, 5 кілограмів боєприпасу. Дякуємо вам дуже. Бережіть, будь ласка, себе. Дякуємо, що ви знайшли можливість доєднатися до фронту, до нашого марафону. І гарного і безпечного вам дня. Нагадаю, це був Микола Волохов, командир підрозділу ТЕРА 3-ї окремої штурмової бригади.